Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних. Ну і поки західні ЗМІ посилаються на якісь секретні дані з Пентагону і віщують нам, значить, затяжний конфлікт, там бла-бла-бла-бла-бла, ще там щось вони порозказували, то очільник МЗС Білорусі під час візиту до Угорщини закликав негайно оголосити перемир'я. Негайно. Розпочинати, каже, переговори треба вже, і це зупинить загибель людей. Щоправда, дуже дивно, що очільник МЗС Білорусі їде до Угорщини і там підіймає цю тему, а не їде до України, наприклад. Та будь ласка, ми ж не проти, приїжджайте до нас. Там наші котки на кордоні вас пропустять. Ви, Валєру, не бійтесь, який на кордоні висить. Він вас не зачіпатиме. Ви можете перейти кордон і подивитися, проїхатися Чорнобильським лісом рудим, подивитися, де ваші там окопи рили. Ну, ваші, не знаю, ті, хто з вашої сторони заходили. Можете приїхати до Києва, можете прогулятися Бородянкою, можете прогулятися Ірпенем, Бучею, можете поїхати до Харкова. Ми б вас ще і до Маріуполя з Мелітополем би відвезли, але далі вже самі, як то кажуть. От, але якщо у вас є таке бажання, до кордону, до лінії зіткнення ми можемо вас довести. А далі вже, дивіться, якщо домовитися, можете поїхати і далі подивитися. І розказати нам тут, в Україні, потім поїхати туди, розказати там їм, на Росії, про те, що ви собі думаєте, що пора вже оголосити перемир'я. І пора вже, значить, розпочинати переговори. Тому що, ну, немає ніяких сил. За його словами, Білорусь робить і робитиме, оце мене дуже лякає, робить і робитиме. Вже вся вспокойтеся, перестаньте там імітувати бурну діяльність. А все можливе для деескалації конфлікту в Україні. І тут, окрім як слів, що ж ти, фраєр, здав назад, більше нічого в голову не приходить. Ну і, відповідно, питання логічне виникає, а ця позиція взагалі вона з кимось узгоджена, не знаю, з Лукашенко. Ну, з Лукашенко таке собі. З Путіним, з Кремлем, з бункером. З ким ця позиція узгоджена? Ну, не просто ж так МЗС Білорусі приїхало і таке, а давайте будемо міріться. Мірісь і більше не дірісь. Десь приблизно так це виглядало. З Мізінчиком він приїхав до Угорщини. Але в той самий момент, як він приїхав до Угорщини і там, значить, зараз намагається домовитись за якісь перемовини з кимось, я і мій вигаданий друг, знаєте, не більше того. То в цей самий момент, знову ж таки, я от пригадала слова цієї пісні «Що ж ти, фраєр, здав назад?» і подумала про те, що треба якось викорінювати це з мозку, тому що це глибоко вже засіло так, що ту картотеку треба перебрати отам, і звідти російське це лайно треба прибрати з його російською музикою. Але не надто виходить. Ба більше того, якщо подивитися зараз на топ пісень, топ українських пісень, або ж топ пісень в Україні, які слухають, от топ 100, то на першому місці стоїть російська попса, і на третьому місці стоїть російська попса. Агов, люди, правда? Ще й досі? Рік повномасштабного вторгнення ми продовжуємо слухати російських виконавців. Ну і на це звернула увагу не тільки я, а ще й міністр Федоров. Каже, музика, як і спорт, на Росії не можуть бути поза політикою, і російський шоу-бізнес продовжує заробляти свої мільярди, які потім конвертуються в ракети, які потім летять по Україні. Тому стрімінгові платформи повинні заблокувати всіх виконавців на Росії. З таким закликом, відповідно, до Apple, до YouTube Music, до Spotify звернувся наш очільник Мінцифри і тепер вже віце-прем'єр Михайло Федоров. Каже, так звані артисти держави-агресора відкрито схвалюють війну. Ну, ми це бачимо. Вони з тим конкурсом або ж, не знаю, виступами з цією жарою об'їздили або намагалися, принаймні, об'їздити ще сусідні країни. Після чого Казахстан, Узбекистан і ще хтось сказав, що дякую, не треба. Але там були саме ті артисти, які схвалюють війну Росії проти України. Сам Філіп Кіркоров, чого вартує, який то все проводив і
фігурував там всюди. Так от, каже, так звані артисти держави-агресора відкрито схвалюють війну і щодня фінансують російську армію. Хтось просто сплачує при цьому податки до бюджету, хтось відкрито донатить, хтось відкрито закликає. І тут навіть, знаєте, я вже не знаю, що гірше. Просто сплачувати податки, просто донатити чи просто закликати, тому що все воно вкупі дає те, що дає. Отже, заблокувати російських виконавців на стрімінгових платформах – це правильний і справедливий крок, і ми маємо надію, що цей заклик буде почуто. Слухайте, а ми якось дійсно пропустили цей момент, що просто перестали звертати увагу, ну там заклик не слухати російське був, але такого заклику, щоб блокувати російських виконавців, не було. Ми якось трошки прозівали момент, але краще пізніше, ніж ніколи. Ну і, відповідно, поки YouTube, Spotify і інші платформи вирішують, що їм робити, або ж, ну, я розумію, що заблокувати, певно, повністю вони не зможуть, але хоча б обмежити, або ж хоча б не поширювати цей контент, щоб він не з'являвся в тебе в стрічці щоразу, коли ти відкриваєш, то в цей момент від всього російського намагаються позбутися всюди, де тільки можна. Я маю на увазі що? Я маю на увазі, наприклад, Норвегію, яка висилає 15 співробітників посольства РФ у Норвегії і кажуть, що вони де-факто шпигуни під дипломатичним прикриттям. Ніколи такого не було, і от тобі знову. Тож МЗС Норвегії каже, що за діяльністю зазначених осіб стежили тривалий час, тепер усі 15 мають залишити країну у доволі стислі терміни. Бачите, як це відбувається у цивілізованих країнах, коли Норвегія досить довгий період часу стежить за 15 дипломатами з Росії, і коли вона розуміє, що їх є в чому підозрювати, а саме в тому, що вони стежать або ж надають якусь інформацію ворогу, в даному випадку Росії, то вони кажуть, так, збирайте свої речі і виїжджайте. Коли Росія підозрює когось в тому, що там хтось може шпигувати на її території, то вона їх ув'язнює швиденько, на енну кількість років. Не віддає, не висилає, ув'язнює. Ну, десь приблизно так це працює в нецивілізованих країнах. Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі, от там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!